Вітаю, це подкаст «Токі Шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про рішення, яке допомагає уникнути покарання за дезертирство. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нашумілий законопроект, який дозволяє відкупитись від відповідальності за корупцію, та як нардепи вирішили підтримати громади. Оксана повернулася з відпустки, і в нас хіт-парад дуже юридичних рішень. Наступне наше рішення теж досить юридичне і може здатися в чомусь складним, але воно важливе і стосується військових. Якщо точніше, то воно стосується кримінальної відповідальності за військові злочини. Рішення ухвалили в першому читанні, і в ньому є і хороші, і погані норми. Я пропоную почати з хороших, а на сам кінець згадати про недоліки. Та перш за все, давай нагадаємо слухачам і мені про те, що це за злочини такі. Давай дуже коротко поясню, яка різниця між дезертирством і самовільним залишенням військової частини. Самовільне залишення військової частини може тривати понад 3 доби, але не більше місяця. І це не з'явлення з відрядження, відпустки, лікування. А дезертирство – це залишення військової частини з метою ухилитися від несення військової служби як такої. Тобто це треба якось довести, що людина прям цілеспрямовано ухиляється. Так. І що в цьому законопроєкті пропонується? В цьому законопроєкті якраз пропонується звільнити від кримінальної відповідальності осіб, які під час дії воєнного стану, важливо, вони вчинили вперше самовільне залишення військової частини або дезертирство, але якщо до закінчення досудового розслідування вони добровільно заявили слідчому чи прокурору про намір повернутися до військової частини в місце служби, і командир військової частини надав згоду на продовження служби. І тут є насправді дуже багато запитань. По-перше, є запитання до того, а чи це коректний спосіб боротьби з СЗЧ, тому що періодично в пресі ми бачимо цифри, які доволі бувають такі лякаючі щодо кількості осіб, які перебувають в СЗЧ. Є навіть дослідження, проводяться громадськими організаціями, які вказують на причини СЗЧ. І це можуть бути абсолютно різноманітні причини. Це може бути або формальні підстави насправді, там якісь затримки в відрядженні, або якісь помилки у виписках з шпиталю. Часто це може бути низький морально-психологічний стан, який пов'язаний з довготривалим перебуванням на фронті. Тобто причин насправді є дуже багато, і таких осіб є дуже багато, і ДБР, Державне бюро розслідувань, які займаються цими справами, вони не справляються з тією величезною кількістю справ, які порушені за цими 2 статтями. Депутати пропонують звільнити осіб від кримінальної відповідальності. Коли вчора чоловіку своєму, який військовослужбовець, це розказала, він на мене подивився круглими очима, сказав, так це можна сходити в СЗЧ і все. Тобто я думаю, що цей законопроєкт, якщо його раптом ухвалять, він насправді негативно вплине на морально-психологічний стан військовослужбовців, тому що піти в СЗЧ стане, ну, загалом законно. Це взагалі дуже дивне рішення нардепів подати і проголосувати за такий законопроєкт. Бо якщо пригадати кінець минулого року, тоді політика була зовсім іншою, і головнокомандувач Валерій Залужний та міністр оборони Олексій Резніков тоді в спільному листі попросили Верховну Раду терміново заборонити суддям карати за військові злочини м'якше, ніж передбачає Кримінальний кодекс. І тоді Рада дуже швидко ухвалила досить жорсткий законопроєкт, закон стосовно таких злочинів, а зараз раптом щось змінюється. Справді, політика щодо СЗЧ і дезертирства, вона абсолютно непослідовна, і відслідкувати, чому пропонують ті чи інші рішення і якісь аргументи, ми їх не чуємо. Другий такий момент в цьому формулюванні, що особа має вказати слідчому або прокурору намір повернутися, тобто це не означає, що вона має повернутися, вона має висловити свій намір, а другий командир має дати згоду. Але командир, насправді, він не може
може наділятися правом визначати чи звільняти особу від кримінальної відповідальності. Тому що дуже часто військовослужбовці, вони йдуть в СЗЧ через якісь конфлікти саме з командирами, і відповідно від командирів буде залежати, чи ця особа буде звільнена від кримінальної відповідальності, чи не буде звільнена. Тут для мене питання, а як тоді розібратися з цією проблемою? Тому що насправді і жорсткіша політика не те, щоб допомогла. Ти вже згадувала про великі цифри таких справ. І якщо подивитися дані Офісу Генпрокурора, то за перше півріччя 2024 року правоохоронці відкрили майже 30 тисяч нових кримінальних справ щодо втечі військовослужбовців. Це досить багато, враховуючи, що за весь минулий рік таких справ було 24 тисячі. Тобто вже за півроку значно більше таких справ відкрито, ніж за весь минулий рік. І ми бачимо, що щось не спрацювало. Жорстка політика, але чи спрацює дуже м'яка, теж сумнівно. Що тоді робити? Насправді, ці цифри, які ти назвала, вони ще не враховують ті випадки, коли СЗЧ вони не внесені до реєстру досудових розслідувань. Насправді, цифра ще більша. Я впевнена, що ця ініціатива, вона негативно вплине на ситуацію СЗЧ, і їх точно побільшає. І там ще таке цікаве формулювання, що особа, яка вчинила СЗЧ або дезертирство вперше. Але якщо вона звільняється від кримінальної відповідальності, тобто в неї немає ніяких негативних наслідків, вона ще раз це вчиняє і знову вважається, що вона це вчинила вперше, ну бо ж вона була перед тим звільнена від кримінальної відповідальності. Тому це такий нюанс. Я думаю, що тут потрібно дуже добре думати, чи має цим займатися ДБР, який дуже часто має обмежені ресурси, а враховуючи, що це доволі велика кількість справ, можливо, цим має займатися інший орган. Не так давно народні депутати в першому читанні ухвалили законопроєкт про військову поліцію, і, можливо, його ухвалення в цілому якраз і вирішить це питання.